Ну що, вихідні, у нас чудова нагода надертися, так як до нас приїхало пиво з Ніжина. Ніжин – це дуже стародавнє місто, і воно раніше називалось Ніжатина. А місцевість навколо цього міста звалася Ніжатина-Нива. І це згадувалося аж в повісті временних літ від 1078 року, коли навіть в Московії не було, були ліса, були болота, а в Ніжині вже варили пиво. Що радує і дивує, що ця броварня була заснована перед початком війни і відкрилася от майже при бойових діях. Як тільки вибили рашистів з Чернігівщини, Володимир почав добудовувати підприємства і запускати броварню. Так що велика дяка і пошана такому чудовому чоловіку, який в таких скрутних умовах продовжує, не дивлячись на війну, розвивати економіку, запускати підприємства. Ну що, щось я довго вже трендю. Пора. Ні. Темне. Потом. Отак. От з чого почнемо? Янс. Це напівтемне. Рисово. З рису. Почнемо з рису. Це рисовий лагер. Ну, який він має бути. А він має бути питким, легким та дуже приємним. Чудова пінка. Трохи з опалісценцією. Пахне добре. Пахне добре, ніякої побочки нема. Солодовий, такий яскравий солодовий аромат. Хмілю майже нема. Такий рисовий хеліс. Одразу бросається кислинка. Кислинка, як у пшенички. Не знаю, від чого це. Пшеничного нічого нема. Хоча трохи якісь, як вялені бананчики. Да, щось трохи від пшенички є, це рисове. Трохи пшеничний аромат, трохи бананчиків, солодовість і все. Кислинка дуже відчувається, але не пропавше. Пиво свіже, це... Я так гадаю, трохи в технології, трохи, може, при вирівнюванні pH молочної кислоти чи лимонної кислоти, я не знаю, чим вирівнюють. Може, трохи переборщили. Ну, таке буває. Ну, це на літо так взагалі чудово. Ну, а зараз справжнє пшеничне. Спробуємо
справжня пшенична. Так як тут не написано, що це відбір в бельгійському стілі, нічого такого не написано, будемо вважати, що це в німецькому стілі Weizenbier. Ага. Німецька пшеничка. Дуже яскраві бананчики. Добре відчуваються. Добре. Пахне добре. Така ж кислинка, но вона притаманна цьому сорту пива. Дуже добре. Ніякої гірчинки нема. Ледь-ледь кислинка. Солодковості такої нема. І трохи вялені банані. Що радує, що ніякої побочки нема. От взагалі ніякої. Ні до ацетила, ні каналізації, ні паперцу мокрого, ні ДМС, ну нічого, що от, вважається такий грубим порушенням. Нічого нема, добре пахне, добре смакує. Пшеничка the best. Так, у нас екватор, наш дегустаціон, Янс. Це, мабуть, відсилка к Янсу. Я прочитав, що це чех, який заснував в Ніжині в 1700 якихось роках, не пам'ятаю точно. Заснував броварню, Ніжинська броварня Янса. І це була така чеська броварня, яка готувала дуже багато пива. І, по-моєму, він такий великий завод заснував, в якому була і свої хмільники були. І така, як пишуть, рекреаційна зона для робітників, щоб вони відпочивали. Так що все було по умові. Так, що це за стіль, я не знаю. Етикетка така не дуже інформаційна. Ніва, ніжатина нива, Янс. Хмельное мясо, это не про пиво. Так. Пахне приємно. Квиточками такими. Тут трохи хмелька є. Тут є трохи хмелька. Пахне квитками. І солодовістю такий. Так, трохи погірчіше. Ну, такий.
смесь веденского и пилса. Таке прикольне поєднання. Ароматика чудова, чудова ароматика. Можна насолоджуватись. Такий польовий квіти, солод, пиво, дуже чисте, якісне пиво. А квіточки такі, прям яскраві-яскраві такі квіточки. Тобто не ефемерні якісь квіточки, а от як якийсь справжній якийсь сорт квітів пахне. Щось дуже знайоме таке, як не можу пригадати, якийсь, як волошки якийсь, ну щось таке, дуже чудове, прикольне, мені подобається. Бомба-ракета. Янс – чудовий сорт. Чудовий сорт. Відчувається повнотілость така, трохи-трохи гірчинка. Вона майже і не гірчинка, але вона відчувається. Повнотіле, ароматика дуже-дуже чудова. Мені подобається. Янс – the best. Ніжинське. Ніжинське світле пиво. Пінка чудова. Пінка чудова. Прозорість чудова. Цікавий аромат, цікавий. Таке. Солодове. Хмілю. Знов-таки відчувається трохи віддалено. Хміль трохи віддалено. Знов кислинка. Якась кислинка. Якась кислинка незрозуміла. В іншому все добре. Ароматика чудова. Чудова, солодова. І трохи квіткова на таким дальнім плані. Смак такий виображений. Добре виображено. Тіло. Легке тіло, не повнотіле воно, солодкості нема, дірчинки нема, чудове літнє пиво, яке по спеці зайде отак, хух, просто, я гадаю, що це буде літній такий хіт, хет-трік, можна 3 літри всадити. Чудово. Чорний млин. Ага. Щось трохи гашенк якийсь, ну не гашенк, но такий, з характером, пиво з характером. Дуже подобається, така глибока карамельна ароматика і на грані відчуття,
така палена. Трохи кофе. І квіточки. Трохи-трохи є квіточок. Така хмельок відчувається. Смак дуже приємний. Подобається, що капець. Дівчинки нема. Таке тіло середнє, воно і не сухе, і не повне. І приємно відчувається, воно таке насичене карамельними смаками, що, ну, бляха, не знаю, як описати. Ну, дуже приємно п'ється. Дуже приємно. Трохи кислинка відволікає, але з цим, я думаю, можна щось зробити. І так, всі сорти чудові. Ароматика обалденна, смак обалденний, трохи заважає в деяких сортах кислинка, непритаманна цим сортам. Ну, я вважаю, що це трохи на етапі производства треба підкоректувати. Ось, і все буде добре. Броварня на вірному шляху. Дякую Володимиру. Сподіваюсь, що все у нього буде добре. І якщо є такі люди в Україні, у нас все встановиться, все буде добре. Слава Україні!